На розмову по телефону. Ambassador McFaul, nice to meet you, nice to hear. Пане Макфол, рада вас вітати. Дякую, що погодилися на розмову. Ви щойно приймали президента Володимира Зеленського у кампусі Стенфордського університету. Які у вас та ваших колег враження від нього? Прошу вас відповісти на це питання російською. Ну, во-первых, извините, що я не говорю по-українському. І во-вторых, извините, що я плохо зараз говорю по-русскому, поскольку я на список санкцій Путіна, і я вже не можу бути в Росії. Ну, ответ такой. Я считаю, что он отдал огромные позитивные впечатления для наших студентов, для нашего общества здесь и для американцев вообще. И что было самое важное? Во-первых, он говорил о Украине, не только о коррупции, и Трамп, и Байден, и это ужасный период, который раньше был, а он говорил а другая Украина, которую много американцев не знает. Я считаю, что это было очень успешное выступление в этом счет. Во-вторых, он ответил все вопросы. И были сложные вопросы, между прочим, не простые вопросы. Это все-таки Стэнфорд. Это серьезные студенты, которые дали ему сложные вопросы. Он ответил откровенно, я считаю, демократически. И это было очень большое впечатление между нашими профессорами, потому что обычно премьеры и президенты, которые выступают здесь, очень абстрактно, очень вежливый, очень дипломатический и неудачный. Я считаю, ваш президент был очень удачный именно, когда он ответил вопросы очень прямой. И третий, как вы лучше знаете, чем мы, но много был удивлены, сколько он был смешной человек. Его есть юмор. И это, мы очень любим это. Особенно здесь, в Калифорнии, имеет в виду. Это все-таки не восточная часть Америки, это западная часть. Счастливые люди. И много заметили в ходе дискуссии его возможность пообщаться с людьми. И это было... Це було круто, я так вважаю. А як щодо змісту промови? Перед поїздкою Зеленського анонсували, що він говоритиме про історію і трагедію Бабиного Яру. Але попри очікування, промова була переважно про цифрову трансформацію України. На вашу думку, чи вдало президент підібрав тему для виступу? We have a long tradition of working and training. У нас є довготривала традиція працювати і навчати правозахисних активістів, журналістів, народних депутатів з вашої країни тут, у Стенфорді. І багато з нас беруть участь у цих проєктах. Тому це дуже почесно, що Володимир Зеленський приїхав до Каліфорнії дати єдиний виступ. Це фантастична подія. Щодо змісту, він якраз під цю аудиторію. Промова була дуже оптимістична. Вона про можливості і мені здається, про майбутні можливості України. Для американської аудиторії це дуже важливий посил. Можливо, для вас це несподівано, але більшість американців взагалі нічого не знають про Україну. Що ми чули про Україну за останні два роки? Це історія з імпічментом Трампа. Там ми чули слова «Україна», «корупція», «Гантер Байден». І тому слово «корупція» одразу асоціюється з Україною в уявленні людей тут. Мені здається, це було дуже важливо, що Зеленський показав позитивний образ України. Відкрив її заново для американців. Цим виступом Володимир Зеленський завершив американське турне, але ключовою подією візиту була все ж його зустріч із Джо Байденом у Білому домі. Ми чуємо оптимізм членів делегації, а от експерти оцінюють по-різному. На вашу думку, які підсумки зустрічі, як оціните спільну заяву про стратегічне партнерство між США та Україною?
Цією зустріччю Володимир Зеленський і Джо Байден поставили крапку на попередньому трагічному етапі відносин двох держав і почали нову, набагато більш продуктивну взаємодію. Ваша держава і Зеленський особисто були дуже заполітизовані як частина передвиборчої кампанії Дональда Трампа. У результаті з ним не було зустрічей. Трамп вимагав послугу для нього в обмін на зустріч для Зеленського в овальному кабінеті. Це був дуже сумний період, коли під час процедури імпічменту наші колишні посли давали свідчення у Конгресі про спроби Трампа втягнути Україну в корупційну історію. Дуже сумна сторінка. Але зустріч має почати новий розділ дружніх відносин. Я працював у Державному департаменті і в Білому домі 3 роки в команді віцепрезидента Джо Байдена. Приїжджав до України разом з ним. Я займався підготовкою подібних зустрічей для президента Барака Обами. Деякі розмови президентів тривають по 20 хвилин. Потім багато питань преси не по темі і жодної заяви у підсумку. Взагалі-то більшість зустрічей такі. От просто спробуйте пригадати ще якісь зустрічі. Ніхто їх не пам'ятає. Справді, це взагалі не події. Ця зустріч відрізняється. Найголовніше, оприлюднили спільну заяву на майже 6 сторінок. Вона дуже вичерпна, і там насправді було багато важливого. Зокрема, новий пакет військової допомоги. Я дуже радий побачити цей пункт у документі. Це прогрес. Може, для когось багато пунктів звучать дуже нудно. Про енергетику, започаткування нового діалогу вашого міністра закордонних справ і нашого держсекретаря. Але нічого цього не було останні роки. І такі пункти заяви символізують започаткування нормальних відносин між США і Україною. Але нам потрібні більше, ніж звичайні відносини з Україною, тому що ситуація у вас в Україні ненормальна. Ваш сусід окупував частину вашої території, у вас війна, і ви при цьому боретеся за збереження і розвиток демократії у цих складних умовах. Гадаю, не лише моя держава, але й усі держави демократичного світу мають розвивати надзвичайні відносини з Україною. Ми не можемо дозволити, аби українська демократія провалилася, а безпека держави і надалі була під загрозою. Я на це сподіваюся. І думаю, що ця зустріч якраз і ляже в основу розвитку таких відносин. Перед візитом Зеленського було чимало дискусій щодо небезпеки Північного потоку-2. США і Німеччина підписали угоду, у якій фактично проігнорували гарантії збереження транзиту газу для України. У спільній заяві ми знову не побачили жодної конкретики. Чи почув ці гарантії Зеленський від Байдена, можливо, не публічно? Це чудове питання, але я не знаю відповідей на нього. Знає лише Володимир Зеленський і Джо Байден. Але це важлива тема. Публічні заяви дуже розмиті. Важливо, що наша міністерка енергетики Дженніфер Гренголм приїжджала на саміт Кримської платформи. Вона з вашим міністром Германом Галущенком зустрілися і підписали спільну угоду. Енергетична безпека життєво важлива для безпеки Європи та України. І це важливий напрям у двосторонній співпраці, де ще багато чого треба зробити. Ще одна суперечлива тема відносин двох держав – можливий вступ України до НАТО. Зеленський не раз запитував у світових лідерів, чому ми досі не в альянсі. Тему надання плану дій щодо членства обговорив так само і з Джо Байденом. У спільній заяві, попри це, нічого нового про терміни можливого вступу. Як вважаєте, це поразка для України? І чому так сталося? Два моменти. По-перше, реформи. Це одне з ключових у наших двосторонніх відносинах. Це навіть важливіше, ніж членство у НАТО. Колись, урешті, Україна знову об'єднається, і окуповані території повернуться. Буде це тоді,
коли мирні території стануть настільки багатими, демократичними, вільними і європейськими, що ті, які застрягли під Росією, захочуть повернутися самі. Для мене ситуація в Україні нагадує ситуацію відносин під час холодної війни між Східною і Західною Німеччиною. Тому реформи – це неприємний бонус. Це життєво необхідні зміни для безпеки та оборони не лише України, а й Європи. Важливо, що у промові Зеленський говорив про прогрес електронного урядування. Ви попереду США у цій темі. Ви можете робити на ваших айфонах те, що поки не можемо ми на наших. Це почули у Силіконовій долині. І ми з колегами теж подивилися на наші телефони і подумали, вау, а чому у нас такого ще немає? Але у той же час є чимало інших значних проблем в Україні, і в цих сферах немає суттєвого руху. Це корупція, і вона має бути головним фокусом у розмові між США та Україною, але в ширшому контексті. А от щодо вступу до НАТО, сторони просто повторили те, що вже раніше озвучили. Але у мене кардинально інший погляд. Я вважаю, що план дій щодо членства не потрібен для вступу до Альянсу. Що насправді потрібно, так це підходити за критеріями Альянсу. І замість вимагати від НАТО цей план, українська влада має зайнятися потрібними реформами і підготувати країну за критеріями НАТО. Вам не треба ПДЧ, зробіть його самі. Ви можете створити комісію і накреслити план змін, щоб підходити за натівськими стандартами. Є навіть колишні посадовці НАТО, які із задоволенням візьмуть у цьому участь. Я вважаю, одного дня Україна таки стане членом Альянсу. Але сьогодні вона об'єктивно не готова. Але також є багато країн НАТО, які не хочуть бачити там Україну. І спосіб тиснути на ці країни – стати настільки прогресивними і готовими, аби позбавити їх аргументів, чому ви не можете бути в Альянсі. Ще один дуже важливий момент. Пам'ятаєте, про що і навіщо НАТО? Це Альянс, який захищає безпеку європейських країн, США і Канади. Я вважаю, що Україна вже забезпечує безпеку інших країн Європи. Сміливі українські військові жертвують життям заради безпеки в Європі. Чимало країн-членів НАТО ніколи такого не робили, особливо в умовах загрози з боку Росії. Тому ми маємо визнати і поважати те, що Україна вже робить як партнер у сфері безпеки та оборони, замість вважати, що це ми допомагаємо Україні. Я хочу перевернути цей підхід до гори дригом і сказати, що давайте визнаємо. Україна вже робить внесок у спільний інтерес безпеки у Європі. Пане Макфол, дякую вам за розмову і принагідно запрошую до Києва. Я сподіваюся приїхати найближчим часом. Я пам'ятаю «П'ятий канал» дуже добре, ще з часів помаранчевої революції. Ваш канал відіграв важливу роль в історії вашої держави. Тому для мене за честь говорити з вами.